Та часно, под мою стріху, сей буш мора держати. Опередки грамот, бо його так мам літерарі, що все напечемо по цілі чотирки, мам коротко витік, мам його ще тільки грамот кабінет. Возмовна? Ну, веселя сам да се стриня, с ней мора пошти цуно. А я, а что сам подала? Тук има что се. Пис, попробуй си найдешно. Памятно службо. Как се тичу под янце? Скопио сака. Побири ми не таке, кер другаш боле тела. Окей, хвала. Бум, пускала ке. Знаем, что вам еще занима? Ки моя соба? На концу будет лево. Окей. Okay. Okay. Zdaj moramo res tišati. Čau!